Всім добрий вечір. Вітаю на цьому заході. Сподіваюся, що він принесе вам те, на що ви сподіваєтесь, а може навіть більше. Мене звати Олександр Бабич, компанія Level Up Fulfillment Group. І вже 10 років ми надаємо послуги Fulfillment в Польщі і в країнах Євросоюзу. Перш ніж ми почнемо, я хотів би попросити підняти руки тих, хто знає, що таке Fulfillment. Супер, дякую. Сьогоднішня презентація буде і для тих, хто знає, що це таке, і для тих, хто не знає, але сподіваюся, для кожного це буде дуже корисно. Тож, і ще це перша презентація на українській мові, яку я буду вести, тож одразу вибачаюсь за помилки, які 100% будуть. Тож, що таке Fulfillment? Fulfillment – це комплекс послуг з обробки замовлень у сфері e-commerce, а саме зберігання товару, обробка замовлень, пакування, доставка клієнту, обробка повернень, ще інвентаризація. І може здаватись, що це тільки складські послуги, але насправді це набагато більше. Я би сказав так, що Fulfillment виконує всю роботу, яка починається з моменту, коли покупець натискає кнопку «Замовити» в інтернеті, і до моменту, коли він вже отримає свою посилку. Тобто, можна сказати так, що ви продаєте, а Fulfillment робить решту. Тож, коли Fulfillment стає необхідністю, коли коли ви відправляєте, наприклад, продаєте і відправляєте невелику кількість товару, там, до 100 на місяць, то з цим може впоратись одна людина. Але коли росте кількість замовлень, коли росте кількість видів товару, коли виникає потреба в великій площі, коли виникає, а там, де велика площа і багато замовлень, вже треба і більше людей. Тому, коли ви стикаєтесь з цими пунктами, це вже момент, коли треба задуматись, скористатись цією послугою. Також, скільки б ви не висилали продукції своєї, скільки б ви не висилали посилок, Fulfillment завжди висилає більше. Тисячі, десятки тисяч замовлень на місяць. Тому і кур'єрські послуги для Fulfillment набагато дешевше, а значить і для вас. Також є такий момент, коли ви продаєте і висилаєте багато продукції, отримувач може сказати, щось не доклали, щось там переплутали. Fulfillment завжди має можливість надати відеодокази того, бо вони записують і ми записуємо все, що пакується. Тобто кожна посилка має свій відеозапис того, як це відбувалося. Ну і навіть якщо ви самі захочете цим займатися і вести складську діяльність для свого продукту, все одно рано чи пізно ви захочете вийти на новий ринок і доведеться починати все спочатку. Тож, для кого підходить Fulfillment? Насправді для всіх. Для всіх, хто продає свою продукцію через інтернет. Чи то виробник продукції, чи то власник якогось бренду одягу, власник бренду косметики, чи просто людина, яка продає свої продукти на маркетплейсах, це все потенційні люди, які заінтересовані в цій послузі. Тож, ми знаємо, що це, ми знаємо, для кого це, яку головну біль знімає Fulfillment з вас, коли ви до нього звертаєтесь. Про логістику ми вже поговорили, це дешевше масштабованість бізнесу. Тобто, коли ви, у кожного склада є така функція закінчуватись метри квадратні. І коли у Fulfillment закінчується площа, то це вже його проблеми. Вони все одно будуть висилати продукцію, щоб там не було. Також, коли ви передаєте таку велику кількість праці на Fulfillment, на аутсорс, ви звільняєте себе від цієї праці і можете сфокусуватись на продажах, на маркетингу, на тому, що приносить вам кошти. Також це економія на складі, економія на працівниках, бо, звісно, винайняти свій склад – це десь 3 кауції треба заплатити, які будуть заморожені на кілька
років. А економія на працівниках, ну самі розумієте, зарплати, податки і так далі. Тобто, давайте уявимо, що ви вже зрозуміли, що це вам підходить, і ви хочете свою продукцію перекласти на fulfillment, щоб вони займались всім. Який fulfillment треба вибрати? Бо варіантів на ринку дуже багато, і можна їх розділити на дві категорії: невеликі компанії і гіганти. Коли ми кажемо про невеликі компанії, з свого досвіду я можу сказати так, що коли ви спілкуєтесь з менеджером такої компанії, це все одно, що спілкуватись на відстані витягнутої руки з власником бізнесу. А коли власник в курсі всіх проблем, то і вирішуються вони значно швидше. Також невеликі компанії можуть швидко підстосуватись під клієнта, змінити, наприклад, спосіб пакування чи змінити оплату, наприклад, з наложеного платежу на онлайн. І взагалі підстосуватись головне. А, наприклад, великі гіганти, ну, це як конвейер, до якого вже ви мусите підстосовуватись, і це теж непоганий вибір, коли у вас одразу дуже багато замовлень, і ви впевнені, що ніяких змін у вас не буде. Можна підсумувати, що невелика компанія підходить для тих, хто шукає партнера, а не постачальника послуг. Level Up Fulfillment Group – це невелика компанія, і ми дуже розуміємо потреби клієнтів. Коли почалась війна повномасштабна, ми зрозуміли, що дуже багато фірм, дуже багато виробників хотіли вивести свою продукцію на безпечну територію. Деякі хотіли вивести в Європу для того, щоб мати ще один істочник доходу. Хто підскаже? Джерело доходу, дякую. Але була проблема. Не всі могли виїхати, не всі могли приїхати відкрити фірму, не всі могли відкрити рахунок, бо не могли виїхати. І ми, можна сказати так, зробили ще одну послугу, яку можна назвати бізнес-інкубатор, який дозволяє запустити продажі в Європі без необхідності відкривати власну компанію. Що це означає? Це означає, що підприємець, який хоче, наприклад, зробити тести в Європі, в якій країні продається найкраща його продукція, він може звернутись і отримати таку послугу. Тобто ми пропонуємо вже не тільки складські послуги, а взагалі всі послуги, окрім реклами. Виступаємо як імпортер, приймаємо товар, купуємо його, пропускаємо через свою фірму, повністю закриваємо всі фінансові, бухгалтерські потреби клієнта. І насправді я можу дуже багато про це розказувати, не так багато в нас часу, тому поспілкуємось після, якщо буде цікаво. Але одну реч я хотів би розказати, бо коли ви підключаєтесь під цю функцію все в одному, то ви одразу інтегруєтесь з усіма послугами, усіма сервісами, бо вони вже зашиті в fulfillment. Тобто вам не треба підписувати умови додатково з кур'єрськими службами, з маркетплейсами, з постачальниками послуг якихось бухгалтерських чи там, можна сказати, бухгалтерських, і ще постачальники сервісу онлайн-платежів. Тобто все вже є в фулфілменті. Ви тільки підписуєте умову з фулфілментом, все позостале вже підключено там. Підсумовуючи, я хотів би навести один приклад, який в собі вбирає дуже багато подібних ситуацій і моментів, коли клієнт звертається до нас і під цю функцію все в одному, і як він може заощадити дуже багато грошей. 2022 рік до нас звертається виробник продукції картини за номерами. І
навіть не так. Він дуже багато продавав продукції в Україні, і до них звернулись оптові покупці з Польщі. І вони зрозуміли, що якщо так багато покупають їх продукцію в Польщі, звісно, тоді можна вийти на цей ринок і продавати самому. Гарна ідея, але і вони планували це зробити, тільки один співзасновник хотів вийти повномасштабно, відкрити склади, закупити обладнання, наймати людей, а другий вмовив звернутися до наших послуг. І що відбулося? Коли вже товар був у нас на складі, виявилось, що та реклама, яка дуже добре себе відпрацьовувала в Україні, в Європі не працює. Чи то було зв'язано з менталітетом, чи ще з чимось, але цю проблему вони вирішували десь 5-6 місяців. І зараз в них все добре. Вони вже відкрили свою фірму і дуже багато продають, відправляючи через нас. Але ми, коли поспілкувалися, вони сказали, що якщо б вони зробили все, як хотіли від початку, то щомісяця витрачали б 10-12 тисяч євро, не отримуючи прибутку, бо стикнулися з такою проблемою. А завдяки тому, що у фулфілмента є фіксовані ставки за зберігання продукції, за відправку продукції, вони заощадили купу грошей. Тож, підсумовуючи все, я хотів би сказати так, що фулфілмент – це дуже гарний інструмент для масштабування бізнесу, для того, щоб вивести його на нові ринки, для того, щоб спробувати продавати свою продукцію в Європі, навіть не покидаючи Україну. І це дуже гарний спосіб зекономити ваш час, нерви і гроші. Зі своєї сторони ми готові протягнути руку допомоги тим, хто потребує навіть консультації, не знаю, відкриття фірми, користування послугами складськими і все в одному. І що? І дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була корисна і коротка. І всім бажаю вийти на новий рівень. Всім level up!